Ось ця будівля Навітовського криє у собі чимало загадок. З давніх давен тут працювали спецслужби. Тож, що відбувається за закритими дверима, перехожі можуть лише здогадуватись. Зрештою, цей будинок оповитий таємницями та легендами. Потрапити усередину вдалося активістам у 2014-му. Тоді, у ніч гніву, люди штурмували Службу безпеки. Коли зайшли туди протестуючи, вже якісь папери горіли, вже щось там було запалене, але я думаю, що це організували самі працівники СБУ для того, щоб збити. От, мовляв, бачите, в нас вже і так все попалили, що ви тут будете нищити. Найбільших збитків тоді зазнала ось ця зала. Зараз її вже відремонтували. Це зала засідань, вона була зруйнована під час ночі гніву, була знищена практично повністю. І вціліла лише тільки люстра. А про ті події нагадують лише понищені двері. Ну, от це ще залишилось з тієї самої ночі гніву, ще двері ми не встигли змінити. Спершу у цій будівлі працював адміністративний корпус міських електричних закладів. Однак у 1939-му приміщення зайняли радянські війська. Там діяли служби НКВС, згодом Гестапо. Зараз ми у підвалах Львівського СБУ. Сюди, за словами працівників, за останні роки майже не заходили. Заплутаними ходами і з міцними залізними дверима по обидва боки, немов у бункері. Речник Львівського СБУ проводить нам, так би мовити, екскурсію. Зізнається, сам тут лише вдруге. Скажу лише одне, секретних тюрем у нас немає. Крім моторошних приміщень та стін, обшитих очеретом, з тих часів тут нічого не залишилось. Хіба що ось цей генератор, який працює на випадок відсутності електроенергії. Зараз ми їх використовуємо як технічні. Тут у нас є компресори, генератори, там сховища і таке інше. Що було раніше? Раніше при НКВС та при Гестапо вони використовувалися трохи іншим чином. Тут перебували в'язні. А це ще одне приміщення, до якого раніше доступу для звичайних людей не було. Це кабінет начальника управління. В принципі, це перший раз, коли журналісти в ньому знаходяться. Є комплекс спеціальних заходів, яким захищають кабінет від прослуховування і всіляких інших речей. В принципі, навіть з мобільним телефоном сюди краще не заходити. Та й цей кабінет постійно перевіряють на наявність прослуховувальних пристроїв. А ось у цьому залі фахівці обговорюють антитерористичні операції, які можуть відбуватись у Львівській області. Тут є великий монітор, де одночасно можна бачити відео 16 камер, які стежать за цілим містом. Та це далеко не всі приховані очі Львова. Кажуть, що їх на наших вулицях понад сотня. Як ви бачите, отут, наприклад, так, номера автомобілів, які припарковані, їх можна розпізнати для того, щоб або, якщо в цьому місці запаркувалася автомобіль когось правопорушника, вона може бути корисною для того, щоб зрозуміти, яким чином рухалися терористи від місця, де був скоєний злочин. Як вони туди прибули і куди вони рухалися після того, як був скоєний злочин. Проте, чи все ж готова до відкритості Служба безпеки не лише в окремі дні? Питання риторичне. Та й взагалі після ночі гніву, зізнаються, охорона об'єкту посилилась. Вікторія Хома, Віктор Семратович, «Правда наживо», телеканал НТА.